Вести, привіт! Я Саша Білий. Сьогодні вам покажу, як скачати патч Білий X. Напишемо патч Білий X, потім заходимо сюди. Вот сюди, вот ви можете і пролистати, і ви знайдете ссылку. Нажимайте на него или же сюда, и это будет ссылка. Вот, либо сюда, и там будет ссылка. Зрозуміло, як скачати?